Не тікала від своїх проблем, а вирішила все одним махом – гострого ножа. У Києві жінка розправилася зі своїм коханим. Один точний удар просто в серце. Але що мало статися, аби любляча молодиця так безжально відправила свого благовірного на той світ? Сусіди не можуть оговтатися від шоку. Для них покійний Максим – золота людина. А от затримана переконує, це далеко не так. Ніхто ніколи не знає, що коїться за дверима сусідської квартири. Мешканці у цієї столичної багатоповерхівки аж колотить від пережитого стресу. У них на очах правоохоронці винесли з квартири у другому під'їзді скривавлений труп господаря, а його дружину скували. Вивели її в наручниках. Ти розумієш, в наручниках? Кажу, да. А потім його винесли в тряпки, говорить, і бросили в машину Максима. 49-річного Максима та його на 6 років молодшу дружину Оксану у будинку всі знають. Люди шоковані кривавим фіналом, бо не розуміють, чим бідолаха так насолив коханій. Максим дуже хороший чоловік. Я нічого плохого не можу сказати. Любого чоловіка спросіть, а підійдіть в будь-яку квартиру. Люди ходять, просто не можуть у себе прийти, що таке вийшло. Він 2 роки був в АТО. Можете собі представити, де він був і прийшов, і отаке вийшло. Розправа над чоловіком була жорстока та миттєва. Оксана, наче професійний м'ясник, зуміла одним ударом поцілити нещасному прямісінько в серце. Після того, як струмила ніж у коханого, жінка сама викликала медиків, бо думала, що чоловіка ще можна врятувати. Але рана виявилася надто глибокою, і лікарі лише констатували смерть. У помешканні, де сталося звірство, панувала затишна новорічна атмосфера. Скрізь розвішані гірлянди. Із квартири подружжя від самого ранку лунала гучна музика. Але сусіди знизу вже звикли до гамору, бо Максим із Оксаною частенько лаялися. Музика у них, повищені голоса, ну, все таке. Нічого такого катастрофічного я не слышала. Вони давно вже п'ють, я 4-й рік живу, і вони все время пили. Випити закохані любили дуже, кажуть сусіди. Навіть познайомилася у реабілітаційному центрі, коли обоє проходили лікування від алкогольної залежності. Здали його полічитися, і от там він її зустрів. На цьому лікуванні. І все, і привів сюди. Вона, це саме, інвалід, їй удалили грудь, вона онкобольна. Вона не працювала, вона це саме, сиділа вдома, їй скучно. Та вона так могла придиратися, а він працював на мусоровозці водителем. Але щоб Максим піднімав руку на дружину, ніхто сусідів ніколи не бачив. Хоча сама жінка в істериці та затинаючись присягалася правоохоронцям, що захищалася від домашнього тирана. Убила, може? А убила. Тому що кинулася. Да, вона мені кинулася. Все, що попалась під руку, це ну. Що ж насправді коїлося між подружжям того фатального вечора, правоохоронці ще будуть детально розбиратися. Але суто самозахист не повірив і поки що Оксана сидітиме за ґратами.